15 травня розпочалася перша сесія Верховної Ради депутатів першого скликання. І вже тоді було створено склад Конституційної комісії. Конституційна комісія обиралася за принципом керівників фракцій, вчених Академії наук і інших видатних вчених професорів України. Потім проект Конституції був схвалений в 93-му році остаточно, а не був прийнятий, тому що після прийняття Конституції депутатам би довелося на 2 роки раніше припинити повноваження. Багато цього боялося, і Конституція не була прийнята. Аж прийняло те було Конституцію за Кучми. Цікаво, як було прийнято. В ніч тоді, з 27-28 червня, бо знову не хотіли приймати депутати Конституції, бо боялися багато, що після прийняття Конституції Верховна Рада піде в відставку. Але Кучма сказав, що розпустить Верховну Раду, якщо вона не прийме Конституції. Тепер можна встати, є Конституція. Це було величезне свято, це була велика подія в історії України, коли мали приймати такі демократичні закони, як, наприклад, спочатку Декларацію про державний суверенітет, потім Акт незалежності, а потім Конституцію. Величезна маса народу збиралася на площі перед Верховною Радою. Проходило віче схвалення Конституції, і дуже велике це було відзначення. І по всій Україні було, нашій Тернопільщині, так само вночі після прийняття Конституції на Театральному Майдані було віче, по районах було віче. Це був величезний тріумф української нації, українського народу.